Якби не Дух Святий, то хто б тебе утішив? Хто б сили дав тобі стояти в боротьбі? Хто в світі цім тебе ніколи не залишив? Хто б підержав, мій друг, скажи тебе тоді? Якщо не Дух Святий, то хто тобі поможе? Хто збереже від лютих стріл гріха? Це Дух Святий спасати завжди може у будь-яких обставинах життя. Якщо не Дух Святий, то хто тебе научить, як свято жить і вільність зберегти? Лиш Він один з руки тебе не пустить і в небо вічне зможе довести. Якщо не Дух Святий, то хто тебе наповнить? У серце мир, любов твоє пішле? Це Він один в душі твоїй заповнить ту пустоту, і радість там буде. Прийди, мій друже, до Ісуса близько, Він сповнить духом все єство твоє. Схили коліна перед Богом низько, за все ти дякуй, що Господь дає.